Привіт. Доброго ранку. Такий у нас ранок, бачите? Маша спить, а ми тут з Тошею граємось. Не кусайся. Монтую відос. Тоша допомагає. Не какать. Ясно? Не гризти. Не какати. Нічого тут мені не портити. Не псувати, ясно? Ївнюк. Я бачу на тебе засрану, ти підтверджуєш своє прізвисько. Ївнюк. Буди, Маша, зранку накрити, бо все одно там чирикав, чирикав. Я навіть пішла, закрила вікно, бо він чує там цих пташок зранку і починає їм підспівувати. Я закрила, не допомогло. Зайшла, забираю клітку, в той момент повертається Артем, щось забув. Домофон. Домофон. Маша така... Покорми мене, будь ласка. Кормлю. Хочеться. Як спалося до 12-ї? Норма. Яку 12? Ну, зараз без 15. То я не я давно встала. Да? Ти не чула мене? Ні. Я в 10-20 десь. А, в 10-20. Ну, це... ладно. Ну, ой. Тоді добре. А, ясно, тоді. Тоді не в 12. Конечно, Маша, ти бачила мій лайфхак, як добре засипати? Дуже швидко. А я так ідеально засипаю. А, ну взагалі так. Да. Ну давай я тобі ще покажу. От ти зараз лежиш класно. Лягай. Та лягай зараз. Кажуть, ідеально заснути можна, якщо ти не голодний. Ну це теж факт. Ляж туди. А я вже вчора засинала, до речі, голодною, тому я вже дуже хочу їсти. Голодна моя дитина була вчора. Так, ну ми ж поїли торон. Так, на бачок лягай. Тобі тут щось незручне. Ну то коли застелено. Ну ладно, давай на це. Ти отак спиш на бачку? Ні. А як? А ти отак спиш? Хорошо. А тепер оцю ніжку трошки зігни. Ні. Ну, на бачок ляж. Підніми ножку. Ніжку. Так. Тепер обнімай мішку. А в чому суть? Ні. Все, що лежить, підкласти щось? Підніми руку. Підніми. Ну, як обнімають. Отак, да. О. Ну як? Я не скажу, що. А, так та рука у тебе ззаду. Сюди. Ні, треба щось підкласти. Ні, на цей, от як, обнімаю так двома руками. О. Так всі діти сплять, ти думала вони... Ні, треба вони ще спуститись. Туди, ну щоб не було, щоб рівне було ліжко. Не хочу піддавати сумні вам твої лайфхаки. Дуже жарко. Ти ж хотіла, щоб ні, ну просто у тебе голова зараз отак, а вона повинна отак. Через те, що там подушка і вона неправильно лежить. Навіщо ви колись купили цю подушку? Колись вона була красива, мені здавалося. Ну зараз вона дуже зручна. Чим? А спустись ще, я тобі покажу. Ну спустись. Ну просто спустись там, де немає подушки. Поки ти не спустишся, я не піду тебе годувати. Давай. О, бачите, як це працює? І ще. Так. Зніми туди просто. Ну то не там, згинай ніжку. Да. І обнімаю це все.
вибач. Носом оце. Носом в око. Зручно. Ну я просто лежу, нічого. Я так само на цьому ножку закидую. О, а Тьомі не жарко? Жарко, звісно. Але... Мені жарко, тому це так на хвилиночку. От, а отак можна на всю ніч. Так мені так жарко. Ну я забула, що тобі вічно жарко. Це мені вічно холодно, то мені супер. Це просто. Пальчик. І знову? Це твій палець хрустить? Мене завжди так хрустить. Вже років багато. Ой, капець. Та все, все, не треба. Я вірю. Розробила вже. На все. Хоч я тобі справжній хруст покажу? Ні. Один. Ні. А другий розроблений, все. Машунька вже їде. Отак от. Ненадовго. Черкаси завжди, так? Да? А ти зуб інший коли збираєшся видаляти? Немає часу на реабілітацію. А я зараз проведу Машу і схожу в магазин. Треба скупитися. Що давай? Бувай, дозустрічі. Давай, ти це все. Доїдеш, позвони мені. Ну, напиши. Що? Да. Асі, привіт. Добре. Пока. Дощик знову йде, крапає. Так, йдемо з вами в ВТБ. Беремо возик. Я завжди беру візочок, щоб не носити корзину. Воно зручно. Так, що ми з вами сьогодні купувати будемо? Треба масло, олія потрібна для салатів. Вона у нас тут. О, з'явилась якась нова, у цієї не було. Так, а мені потрібна не суміш. Блін, а маленька тільки суміш залишилась. Суміш рафінованої і не рафінованої. А мені треба екстра вірджин. Може таку взяти на цей раз. Це екстра вірджин. Візьму у склі все ж таки. Першого холодного віджиму. Не пробувала ще цю. Спробуємо, потім вам скажу, як вона в АТБ. Ех, так, хтось мені підказав, що на критому ринку є кокосова олія. Я навіть собі заскриніла цей комент, там точку забула, сьома точка, начебто, за 90 гривень 500 мл. Це класна ціна. Так, ми йдемо з вами за хлібчиком. Хлібчик у нас ось тут. Завжди перевіряю з цього боку, буває, що він розкрошений, і там вся тоді упаковка розкрошена. Так, яйця. Яйця у нас тут. Зараз там людей багато, я зачекаю. Що ще потрібно мені? Що ще? Боже, я забула щось. Багато всього потрібно було. А, макарони. Давно не брали ось ці, візьму такі, з твердих сортів пшениці. І, а, цільнозернові. Да? Це ж вони? Так, да, цільнозернові. Ось 37 гривень, пів кіло. Ну, одразу дві пачки. У нас Артем їсть макарони. Я варю одразу отаку цілу упаковку. Йому на два дні, і він дуже довольний, коли він довго їсть макарони. Я вже думаю, хай їсть. Любить він їх, хай їсть. Так, рис начебто в мене теж скінчився. Давайте візьмемо басмати. 81 гривень, блін. Так, гречку ми цю не беремо.
Це раніше вона була нормально, нормально, нормальної якості. Всі писали. Беру ось цю тепер. Ця більш-менш, ну, краще, ніж та. Так, це взяла. Тут нам нічого не потрібно. Яйця завжди обираю не крупні. Ті, що поменше. Ось вони. Казав, що вона з антибіотиками типу віддає, що ми вже звикли, нам нічим не віддає. Бувало таке, що віддавало, але зараз, ну, я не відчуваю. Може точно звикли? А що я одну беру? Зразу беремо дві. Може звикла, а може, ну тут написано без гормонів і антибіотиків. Написано на ній. Сподіваюся, що це правда. Так. Що ще мені потрібно? Задній ход. Так. Та й все. Йдемо на касу. Бачите, у нас тут так багато кас. І дуже швидко все відбувається. Тітка якась на касі причепилася до хлопчика. Хлопчику так років 8-9, мабуть. Він перед нею стоїть в черзі. І вона щось у нього питає: а ти там щось цим займаєшся? Він щось там тихенько відповів. Вона щось знову на нього наклонилася, нахилила щось. Далі запитує. Він щось теж, я не чую, що відповів. Думаю, він з нею чи ні? Знаєте, якось підозріло, коли доросла людина до дитини щось має, якісь питання. В магазині, на касі, так знаєте. Він купує сок, у нього один сок, сік. Він купує цей сік і так проходить, і вона за ним же стоїть. І каже: ти мені просто так сподобався? І так посміхається до нього, так нагляд: ти мені просто так сподобався? Він так на неї подивився, заплатив за сік, забрав і пішов. А я якраз стою навпроти, на іншій касі. Думаю, от зараз вона може просто піти за ним. Ну, бо, ну, дуже дивно, знаєте, це не просто там якась вічливість, типу там, ну, я не знаю навіть, що могло б спонукати дорослу людину просто брати і намагатися поспілкуватися з маленькою дитиною. Ну, начебто тут нічого такого немає, але це все одно дивно. Ну, і вона так ще дивно виглядає, знаєте, ну, якась така підзапухша, я так вже почала звертати на неї уваги. Ой, ну, то таке, ладно, підзапухша це не про що не каже, начебто не п'яна, нічого, ну, просто, ну, дуже такий жвавий інтерес до хлопчика, до малої дитини. І думаю, зараз, якщо вона піде за ним, то я підійду і скажу, тобто я до чого це кажу, що не можна залишатися осторонь таких моментів. Якщо бачите щось незвичайне, звертайте на це увагу, не залишайтеся осторонь. Завжди намагайтеся розібратися, якщо ви можете чимось допомогти. А чим допомогти? Просто запитати. Якщо б вона за ним пішла, то я б пішла б теж за ними і запитала, чи знаєш ти, ну, у нього запитала б, чи знаєш ти цю пані. Якщо б він сказав ні, не знаю, я б запитала, що ви хочете від дитини. Тобто далі б там вже по ситуації. Якщо б вона далі за ним йшла, я б його намагалася б довести додому просто, щоб, ну, щоб він там зустрівся зі своїми батьками чи, ну, з ким він живе. Коротше, ну прям дуже напряжна ситуація, знаєте, прям відчувалася таке, ну і всі люди на це звернули увагу, не тільки я. Тобто це так якось виділялося. Фу, я ж прям, мене ж, знаєш, так неприємно було. Хоча що тут такого? Ну просто заговорила до дитини. Ну воно от відчувалося, щось не те. Так, ну слава Богу, я вийшла з магазину, вона ще стояла на касі, в неї там було багато продуктів, а він вийшов з магазину і побіг туди у двори, ну тобто він побіг з магазину.
Я думаю, що якщо б вона вже вийшла, його, ну, не думаю, так воно і є. Вона коли б вийшла, то його б вже ніде на горизонті б не було. Так, давайте з вами поглянемо, що я купила, скільки це коштувало. Да, ціни значно вирісли. І це дуже відчувається на звичайних продуктах. Так, хліб, дві упаковки курки, дві упаковки спагетті, олія, яйця, гречка, рис і це все коштувало 649 гривень. Я навіть перевірила, чи може там ще щось. 649 гривень. Боже, Тоша, ти заколупав сьогодні. Сьогодні так чирікає. Взагалі він, ну, тихий в мене хлопчик. Так. Олія 168, яйця 30, о, яйця подорожчали. Макаронні вироби 37, одна упаковка, 74, дві. Курка, одна упаковка 97 гривень, друга 100 гривень. Рис 81, гречана крупа 82 і хліб по 12 гривень 90 копійок, ну от 649 гривень. Отак от. І так через день. Завтра, може, не піду, а післязавтра піду, але щось інше накуплю на таку ж суму. Пригадала, що треба качати прес. Долучайтеся до мене. Нормально так виходить. На стільці, на кухні, поки там щось смажиться на сковорідці, можна качати прес. Оп, оп. Ой, як хорошо. Ой, як класно. Ой. Можна ще так, теж нормально. Ой, так взагалі важко. Ви вже пробуєте? Та, багато різних способів. Воно приходить. Ходу діла. Так, добре. Треба ще. Ой, падаю. Продовжуємо. Як класно. Сьогодні будемо з вами готувати рис за рецептом Victoria.ua. Артем прийшов, чуєте? Так, беремо 2,5 стакани рису. Це ціла пачка, ота, яку я завжди купую. Це у нас не басматі, а той бурий рис. На 2,5 стакани рису 5 стаканів води. Далі нарізаємо одну цибулину, одну морквину і дві філієчки стегна я нарізала. Все додаю в рис, солю, не повні дві чайні ложечки, солі на таку кількість, води.
Обов'язково додаю куркуму. Куркуму чи карі? В даному випадку у мене карі. І кілька зубчиків чеснику. Все це перемішуємо. Я роблю у скороварці, але можна в звичайній кастрюлі, просто буде трохи довше це все готуватися. Цей рис готується 40 хвилин, якщо просто. А в скороварці зараз за 10 хвилин він буде в мене готовий. Звичайно, можна було це все засмажити, але навіщо нам їсти смажене масло, смажену олію? Я краще потім додам чи вершкове масло, чи кхі, і буде і смачно, і корисно. Так, ставлю на 10 хвилин. Оп, обожнюю цю штучку. Дуже зручно. Кого ще немає, купуйте. І це мультиварка, скороварка. Вона під тиском готує. Це швидко і залишаються, ну, як там написано, корисні речовини. Хоча я в це не вірю. Типу, що не так довго вариться. Так, давайте все ж таки покажу, бо все одно будуть запитувати в коментарях. Redmond, модель RMC-PM503. Отак. Пишете Redmond 503 в пошуку, і воно буде ось модель. Знаходити. Паралельно я тут ще капустку смажу, перетушу. І курка там готується ще в духовці. Рис вже готов. Давайте подивимось на нього. А? Закритий, треба спустити пару. Трохи не розрахувала, я води трохи більше додала. Ну нічого, він зараз дойде. І в принципі цей рис розсипчатим не виходить. Це басматі розсипчатим виходить, а цей більш такий як каша. Але він корисний і досить смачний. Так, ну що, спробуємо оцю олію з АТБ. Дві ложечки зараз в салатик додам. Бачите, однією рукою знімаю, однією рукою. Салатик з помідорів, огірків і цибульки синьої. Все, я приготувала вечерю. Ось там вона у нас. Я ще приготувала отакий салатик. Це дуже смачний салатик. Він з огірками, авокадо і кунжутом. Спробуйте обов'язково. Це просто об'єдос. Ось курка. Теж я її трохи довше потримала, щоб вона зі скориночкою була. Така засмажена. І капусточка, і салатик. Що? Їж. А де тут кунжут? Тобі насипати кунжуту? Ні, не треба. То що ти питаєш? І рис. Собственно, наступного разу буду за таким же рецептом готувати басматі, і ви побачите різницю. Все буду точно так же робити, аналогічно, і цей. А рецепт капусти іншим разом, коли буду готувати, теж на канал на цей зазніму. Каже, це якась рисова каша. Ну да, це не плов. Плов, там дуже багато масла йде, олії. Тож всім смачного, хто зараз їсть, я думаю, що багато хто, ставте лайк, хто їсть зараз, і підписуйтесь на канал, і зустрінемось завтра з вами в наступному влозі. Точно? Так. Да. І підписуйся на канал Ве Вікторія.